Цей текст був написаний десь в 2000 році, точний місяць не скажу, авторство подвійне чи потрійне, коротше, писали ми. Зветься «Весело живеться в лісі». Ведмідь був потворною, лишавою і друдною твариною. Однак добріше за нього не було нікого в цілому лісі. Але звірі помічали тільки його зовнішність, на що ведмідь страшенно ображався, ловив їх і жорстко бив ногами. Тому звірі його не любили, хоча він був дуже добрим і веселим. Він любив задаркуваті жарти. За ці жарти звірі незабаром його страшенно зненавиділи і били. Так, важко бути на світі добрим і веселим. Вовк теж був потворним і брудним. І ще він був дуже злим і жорстоким. Але звірі не відчували до нього ненависті і не били. Тому що вовк помер ще в ранньому дитинстві. Тому що ведмідь народився раніше за вовка. Так, добре, коли добро перемагає зло. Заєць теж був злим і жорстоким. І брудним. І ще він був боягузливим. Гідот заєць нікому не робив, тому що боявся. Але його все одно сильно били. Тому що зло завжди повинно бути покарано. І дятел теж був злим і жорстоким. Він не бив звірів, тому що в нього не було рук. Тому він зганяв свій ліс на деревах. Його не били, тому що не могли дотягтися. Один раз його придавило насмерть, упало дерево. Говорили, що воно помстилося. Після цього звірі цілий місяць боялися мочитися на дерева. Вони мочилися на зайця. Заєць застудився і вмер. Всім було ясно, що в усьому був винуватий дятел. Але його не чіпали, оскільки не змогли його виколопати з цього дерева. Так, зло іноді залишається безкарним. Кріт. Кріт був маленьким і сліпим. Він не був злим. Він просто добре робив свою справу. Це він під'їв дерево, що впало на дятла. Проте ніхто не довідався. І тому його не побили. Його взагалі били рідко. Частіше лякали. Але його було дуже важко злякати. Тому що він був сліпий і не бачив, що його лякають. Коли не вдавалося злякати крота, звірі дуже засмучувалися і били ведмедя, тому що їм було дуже кривно. Один раз ведмідь теж захотів злякати крота, але кріт не злякався, тому що ведмідь його вбив. Не навмисно, просто ведмідь був дуже незграбним. І звірі його дуже сильно побили, навіть незважаючи на те, що ведмідь сказав, що пожартував. Погано, коли твої жартів ніхто не розуміє. Лисиця. Вона була дуже хитрою. Вона могла запросто обхитрити кого завгодно. Коли їй це вдавалося, то її не били. Але іноді їй не щастило. І її били. Били всім лісом. І вона вже не могла будь-кого обхитрити. Тому що дуже важко кого-небудь обхитрити, коли тебе б'ють. Один раз її побили до смерті. Так, брехня завжди на правду вийде. Кабан. Кабан був великий, сильний і страшний. Його усі дуже боялися. І тому його били тільки всім лісом. Чи просто кидали в нього каменями. Кабан цього дуже не любив. І одного разу, вночі, він сховав усі камені в лісі. За це його дуже сильно побили. Більше кабан ніколи не ховав камені. Воістину говорять. Час збирати камені, і час їх ніколи не чіпати. Козел. Не був ні злим, ні добрим. Він був просто козел. Він часто козлив. Його боялися бити. Він своїм козлівством усіх діставав.
І тоді його побили до смерті. Тому що інакше би він помер від старості. Коли-небудь. Коли коза вмер, ведмідь сильно плакав. Тому що він таємно любив козла. Так, любив козла, любиш і козла. Їжачок був маленький і колючий. Він коловся. Він не був злим. Він коловся по своїй природі. Через те його били чоловік. Їжачок цього не любив. І став голитися наголо. Тоді його стали бити, як усіх. Так, дуже важко не бути таким, як усі. Скунс був таким же, як заяць, але тільки дуже смердючим. Він погано пахнув. Його били тільки в поліетиленовому пакеті. Тоді запах був не такий сильний. Один раз скунса був день народження. Він запросив усіх звірів, тому що був жадібний і любив подарунки. І звірі подарували йому новий поліетиленовий пакет. І сильно побили до свідомості. І скунт задихнувся в пакеті. Його так і поховали. У пакеті. У дуже далекому лісі. Тому що мертвий скунт смердів ще більше. Потім прийшли жителі дуже далекого лісу і сильно всіх побили. Їм не сподобався запах мертвого скунса. Так, із сусідами треба жити у мирі. Хом'як теж був дуже жадібним і багатим. Якби він ділився своїм багатством, його били б не так сильно. Але він був дуже жадібним, за це його били сильно. Йому все одно доводилося ділитися, і він гірко плакав. Так, багаті теж плачуть. Лев був царем звірів. Він правив лісом. Царів не слід бити. Це закон. Але звірі давно забили на закон. Звірі били і лева. Ні за що. Тому що так уже тут завело. Тому що уже так тут повелося. Постскриптум. Але була одна істота в лісі, яку не били. Ніколи не били. Про неї просто забули. І про те, як вона зветься, теж забули. А коли все ж хотіли згадати і дізнатись назву істоту, то всі, хто знав її назву, були вже мертвими. Проблема була в тому, що неможливо бити те, що не знаєш, як називається. Істоту і надалі не били. Але раз на декілька років знаходились допитливі звірі, які з цікавості били істоту, іноді розчавлювали. Через деякий час допитливий зникав з лісу, а мурашник ставав чомусь більшим. Скоро всі в лісі зрозуміли, що нічого не з'являється з нічого і не зникає в нікуди. Воно лише переходить з одного стану в інший. Через день про мурашник забували, і життя в лісі продовжувалося для звірів, як і раніше. А для мурашника по-своєму. Кожному своє. Тех у биках.